Ми з вами на каналі Оксана Гетьман Телеклуб, і ми продовжуємо з вами шпигувати за учасниками проєкту «Холостячка» і знаходити докази того, хто буде у фіналі. Поговоримо про Романа Свічкарєнка. Вже ніхто не сумнівається, що він повернеться до проєкту. Ви очікуєте на це? Напишіть у коментарях, чи вам він не сподобався як учасник. Нещодавно його помітили на концерті «Злати». Вона виступала в нічному клубі міста Києва, а він прийшов її підтримати. А ще нещодавно Роман виклав сторіс у себе в інстаграм двері, які підписав, що це не двері холостячки, що можна зробити висновок, що він знає, які в холостячки двері. Отже, він бував у неї вдома, можливо, був на знайомстві з батьками. А це значить, що він війде у трійку. Як вам така інформація? Напишіть у коментарях. А з вами був Оксана Гетьман Телеклуб.